4 роки тому вони тікали з окупованого Донбасу. Тепер у Мені мають власну справу та виграли міжнародний грант підтримки підприємців. Родина Тихонових раніше жила у Петрівському районі на околиці Донецька, що межує з Мар'їнкою. Зараз у Мені родина здійснює давнішні мрії. Анастасія Лоза далі. Це родина Тихонових. До родичів на Чернігівщину сім'я переїхала у 2014-му з Донецьку після початку обстрілів. От я працював на шахті. Лена там на ринку працювала теж швією. Ну, вже коли почалось, как бы, діти в підвалі ночують, ну, це ненормально, розумієте. Ну, десь 2 недельки поночували в підвалах з дітьми і вирішили, що хватить. А у вас двоє діток? Так? Двоє, да. Младший зараз в дитячому садику, на той момент йому ще 2 років не було. Тепер у Мені колишній шахтар Артем здійснює давнішню мрію. Разом із братом вони заснували музичний гурт. У мене була мрія знову зайнятися творчеством. Після того, як конфлікт почався, у мене вже, ну, як би я давно не займався музикою, і апаратура вся залишилась там. Ну, через свого кума там у мене вийшло договоритися, і він перевіз. Переслав новою почтою і все це обладнання, ми почали займатися тут музикою. Це фрагмент їхнього виступу у проєкті «Радіосцена» на українському радіо «Чернігівська хвиля». Свою творчість Артем називає сільським акустичним роком, пісні співають авторські. І білі кросовки, я хочу до міста, трохи з іншого тіста, хочу на показ моди. А за недавние наши заслуги – это вот прохождение на «Червоную руту» на отборочном в вашем театре Черниговском. От Черниговской области мы будем представлять в Черновцах в 2019 году. Олена відкрила власну справу – ательє з ремонту одягу. Комнатка маленькая была, где-то 3 на 2 метра. Куда вместилась моя первая машинка, которую купила в Чернигове. У женщины, которая распродавала старое свое оборудование, закупала себе новое. Вот, оверлок новый купила. Значит, старенькая гладильная доска стояла, которую взяла практически в аренду. Ну, в принципі, все. Згодом Олена винайняла більшу кімнату, на зароблені гроші придбала ще одну швейну машину та найняла помічницю. У вересні майстриня виграла грант від Міжнародної організації з міграції на розвиток власної справи та отримала нове обладнання за 2,5 тисячі євро. Вивчилась, предоставила свій бізнес-план, як я хочу розширятися, як я хочу продвигати своє діло. І вони одобрили цей план. И выделили денежки, на которые купилась машинка вот эта, распашив для трикотажей, манекен, гладильная доска новая и даже парогенератор. Заснувати власну справу, каже Олена, хотіла ще коли жила в Донецьку. Но мне страшно было. А тут нужно было идти на страх. Или ты работаешь и зарабатываешь, и дети твои сытые. Одеті, обуті, або боїшся далі. Тому варіантів не залишилося. Тепер мріє розвиватися. Розширитися, так, да. Я би хотіла б. Може, ще одну майстерську відкрити. Анастасія Лоза, Олександр Сідько, новини на UA Чернігів.